Знову євробляхи, знову акції протесту і нові відтермінування. З 24 травня копи та митники мали почати активніше боротися з так званими євробляхами. Закінчувався пільговий термін без штрафів для розмитнення. Санкції мали скласти 170 тисяч гривень. Захисники євромашин навіть вийшли під Раду з вимогою знов відтермінувати. Чим закінчилася боротьба водіїв з державою, знає Олександр Тарасенко. Захисники євроблях в середу вийшли під Раду. Вимагають подовжити пільгове розмитнення авто на іноземній реєстрації. Оскільки вже з 24 травня копи мали активніше зупиняти автівки на євро-номерах та перевіряти водіїв на порушення митного законодавства. Тобто за прострочене тимчасового ввезення транспортного засобу більше, ніж на 30 діб, у тому числі, якщо цей транспортний засіб розкомплектовано або прострочення терміну транзиту цього транспортного засобу через територію України більше, ніж на 30 діб, у тому числі, якщо транспортний засіб було розкомплектовано, відповідальність сягає 170 тисяч гривень разом з конфіскацією цього транспортного засобу. Євген займається кондиціонерним бізнесом. Він оформив свою литовську бляху з 50% знижкою ще у 2018 році. Автомобіль мені обійшовся в районі 4 тисяч доларів, і розтаможка в итоге вийшла точно так же. При этом машина вже поїздила по нашим дорогам. Тобто, ну, скажем, щоб что-то я виграв, ну, немного виграв, тому що платежі фактично були розтягнуті на пару років з моменту її ввоза і розтаможки, тобто не сразу по карману ударило. На нашому ринку автівки задорогі, тому українці шукають виходу за кордоном, продовжує Євген. Это необходимость, ну, выживания, скажем. А когда уже экономика страны позволит покупать более дорогие машины, тогда уже можно было бы принимать какие-то жесткие меры, чтобы избавляться от там 20-летнего транспорта. Тепер перед законом відповідатимуть іноземці, які ввозять через кордон автомобілі. Їх ловитимуть на наших КПП за повторної спроби проїхати через митницю. У цьому має допомогти спільна з копами база. Ну, я думаю, будут рейды. Скорее всего, будут рейды, и вряд ли пересидеть получится. То есть здесь глупо построены сами эти отношения, глупо построено законодательство, поэтому я ожидаю, что нарвутся наши власти на очередной протест, и может быть, будет какое-то послабление. Серед захисників євроблях немає одностайності щодо врегулювання ситуації на дорогах. Вони, каже Володимир Станішевський, виступають за різні тарифи при розмитненні. На сьогоднішній день 90% автомобілів ще не розмитнилися. Тоді нехай дадуть змогу розмитнитись всім, плюс ті, хто ще хоче купувати такі автомобілі і розмитнювати. І зроблять 30%, ну 35-40% від вартості авто. Все, і всі розмитяться, в бюджет поступлять кошти. На українські номери за різними оцінками пересіли від 5-10% водіїв. Захисники ж євроблях мітингами домоглися від Верховної Ради відтермінування штрафів до 24 серпня. Олександр Тарасенко, Ігор Казанжі, Євген Ячменцев, 7 канал.